СМТ Брошнєво Садачі 2 роки тому зі своїми сусідами село Кадобне і село Криховичі вирішили об'єднати зусилля і створити об'єднану територіальну громаду для прискорення розвитку всіх 3 населених пунктів. І лише за 2 роки вони вже досягли неймовірних результатів. Розповідають, що одним з методів досягнення хороших результатів є активна комунікація з місцевими жителями. Власні доходи на одного мешканця у нас 3855 гривень, майже 56. От можете порівняти характеристику бюджету ОТГ до і після. Тобто, власні надходження наші зросли майже у 5 разів. Ми стараємося всіляко дослухатися до наших жителів. Співпрацюємо з нашими жителями у такому форматі доступності. Тобто, ми стараємося виконувати так, щоб нашим жителям стало краще жити у нашій громаді, щоб вони відчули зміни на покращення від об'єднання наших населених пунктів. І дійсно, за 2 роки значних змін зазнали майже всі інфраструктури міста. Дорожні покриття, ремонт лікарень і шкіл, домоглися встановлення очисної споруди на прилеглій мануфактурі. І навіть почали будувати сміттєпереробний завод. І це вже не кажучи про незначні зміни, як от ремонт підземного переходу, встановлення автобусних зупинок і сміттєвих баків. Першочерговими є дороги. Звичайно, дороги, і освіта, школи наші, там, де навчаються наші дітки, ФАПи. Оце все є першочергове, де потрібно вкласти чималі кошти, щоб ці приміщення відремонтувати, щоб довести до якогось такого нормального зовнішнього вигляду. Наші депутати зацікавлені в тому, тому що вони створюють умови не перші для нас, плюс до того є 3 ще населені пункти, де ні в чим вони не обмежені. Ми відремонтували роздягальні, які були в жахливому стані, відремонтували туалети там, відремонтували їдальню і утворили зал боксу. Не забувають і про розвиток соціально-культурної інфраструктури. Будують пам'ятники, музеї, активно проводять розважальні заходи, провели комплексний ремонт будинку культури для проведення запланованих свят, впроваджують і багато розваг для дітей. Проводимо їм дискотеки, насичена розважальна програма протягом дня. Це працюють вчителі фізкультури наших шкіл. Також у нас дуже багато дітей брало участь у духовному таборі на Брошневій осаді. Наталія Олексюк каже, що хоча й проведено багато робіт, але з проблемами чи перепонами під час реалізації не стикалися. Радить всім створювати ОТГ якнайшвидше. Головне – почати, а із створенням ОТГ і з фінансуванням проєктів держава допоможе.